take it easy. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Вашого життя було побільше відкриттів та перемог. Учителів фізики, біології та хімії, життя нехай нагадуватиме тільки хороше. Вітаємо зі святом нашого психолога. Радість дітей і колег творчої роботи. Гідних результатів, якими пишався сам Фройд. Вітаємо наших педагогів організаторів. Гармонія та позитивного настрою в житті. Нехай у ваших думках квітне весна з присмаком щастя і любові. Всім працівникам школи бажаємо здійснення мрій. Чистого неба та такого ж життя. Зі святом!